І далі до решти новин. Грандіозні плани на сьогодні мають народні обранці. Грандіозні, але не нові. Вони лишилися із попереднього сесійного тижня. Зокрема, парламентарії мають проголосувати поправки до судового законодавства і нарешті перейти до пенсійної реформи. Принаймні, ці питання стоять у порядку денному на 3 жовтня. Чи налаштовані депутати на плідну роботу? Про це зараз спитаємо Ганну Каменєву. Вона сьогодні чергує у парламенті. Вітаю, Ганну, вам слово. Вітаю, Олексію. Витративши 1,5 пленарні тижні на розгляд поправок до так званої судової реформи, депутати сьогодні нарешті вийшли на фінішну пряму. З понад 4,5 тисяч пропозицій залишилися пройти менше сотні. Депутати сьогодні розгляд поправок, до речі, йде набагато швидшими темпами, ніж у попередні дні. Тому є всі шанси, що прогнози спікера про остаточне голосування за законопроект у другому читанні сьогодні все ж таки збудуться. Деякі парламентарі ще більш оптимістичні і кажуть, що голосування може відбутися ще навіть до обіду. Та от виникає інша проблема. Чи вистачить голосів для остаточного ухвалення документу у другому читанні? Адже попри те, що зранку в Раді зареєструвалося 336 парламентарів, в залі насправді їх набагато менше. Можливо, вже ближче до голосування вони повернуться. Ну, але в будь-якому разі сьогодні є всі шанси, що пенсійна реформа все ж з'явиться у сесійній залі. З понад 2 тисяч поправок до цього документу залишилось у депутатів на даний момент 500. Тому є всі шанси, що сьогодні пенсійна реформа, яка мала стартувати ще 3 дні тому, буде ухвалена в найближчі дні. Студія. Ганно, дякую вам за докладну розповідь. Це Ганна Каменєва, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді. Вона на роботі, а 114 депутатів ще немає.